Артефакти велетенських розмірів у космосі. Уяви собі Всесвіт як величезний музей, де експонати – це не вазочки, не картини і навіть не старі піраміди. Це структури розміром у світлові роки. І хтось, колись, можливо, залишив їх там, ніби знав, що ми рано чи пізно піднімемо очі до неба і запитаємо, а це що за гігантська штуковина? Сьогодні ми поринемо у світ космічних артефактів, таких великих, що людський мозок інколи просто лагує при спробі їх уявити. А ти, глядачу, влаштовуйся зручніше, підписуйся на канал, бо далі буде так гаряче, що навіть сонце ревнуватиме. Розділ 1. Сліди велетнів у космосі. Коли астрономи говорять «аномалія», то зазвичай мають на увазі щось, що не вписується в стандартні моделі Всесвіту. Але інколи аномалія виглядає так, ніби її малював хтось із почуттям гумору або зі світловим молотом в руках. Однією з таких загадок є гігантський струмінь космічного пилу довжиною понад 200 світлових років. Уяви це, як хтось в космосі махнув рукою і лишив слід від зап'ястя до ліктя, тільки в масштабах галактики. І отут починається найцікавіше. Форма цієї структури настільки акуратна, що деякі науковці допускають штучність. А інші шепочуть про можливі сліди технологій цивілізацій, старших за нашу в мільярди років. До речі, глядачу, напиши в коментарях, що думаєш, це природний феномен чи космічна цінність загублена на ходу. Я серйозно, твоя думка реально цікава і може навіть надихнути на наступний сюжет. Розділ 2. Мегаструктури. Де скінчується природа і починається технологія. Окрема категорія космічних артефактів – це об'єкти настільки масштабні, що здаються інженерними. Один з найобговорюваніших – затемнення зірки Кіч 84-628-52 або Таббі. Її світло поводить так, ніби між нами і зіркою щось гігантське, нерівне, складне, багатошарове. Деякі сміливці припустили, що це фрагмент мегаструктури, наприклад, недобудована сфера Дайсона. Чи може цивілізація звести конструкцію, яка охоплює зірку? Фізики кажуть теоретично так. Психіка каже «не дай Боже». Але уяви, що в глибині космосу стоять такі станції, залишені, покинуті, зруйновані або ще діючі. І ми, маленькі істоти з маленькою планетою, випадково побачили тінь від їхніх технологій. Якщо тема мегаструктур заводить тебе так само, як і мене, не забувай підписатися. Мавік дуже любить тих, хто любить космос. Розділ 3. Космічні стіни та суперкластери. Конструкції чи природа? У Всесвіті існують об'єкти, які виглядають так, ніби їх складали по блоках. Наприклад, стіна Геркулеса Північної Корони – структура розміром у 10 мільярдів світлових років. Вона настільки велика, що не повинна існувати за законами фізики, але існує. Або великий американський порожній простір – регіон космосу, де майже немає галактик, ніби хтось взяв і вирізав шматок Всесвіту. Чи не нагадує тобі це гігантський будівельний майданчик? Можливо, колись там працювали цивілізації-будівники, створюючи щось на рівні мегагалактичних машин. Звучить фантастично? Так, воно і є. І саме тому ми тут. Розділ 4. Космічні моноліти, великі, незрозумілі, ніби поставлені спеціально. А тепер найсмачніше. Є об'єкти, які виглядають як конструкції, а не як природні хмари пилу. Масивні квадратні та прямокутні туманності, ніби вирізані під лінійку. Структурні волокна завдовжки сотні світлових років, розташовані з дивною геометрією. Масивні газові колони, які складаються так, ніби хтось їх формував штучно. Деякі припускають, що такі артефакти – це залишки давніх технологій, які використали енергію зірок і чорних дір. Якщо наш Всесвіт – це величезна пісочниця, то для когось вона була робочою майстернею.
Розділ 5. А може, ми самі артефакт? Чим більше людство пізнає космос, тим частіше виникає відчуття, що ми не випадковий продукт Всесвіту, а частина якоїсь колосальної системи, яку ще просто не навчилися бачити. Адже дивись, закони фізики стабільні, константи дивно підлаштовані під існування життя. А сам Всесвіт виглядає так, ніби хтось спеціально виставив усі параметри в межі, зручні для появи складних форм. І кожним новим відкриттям ця думка вже не здається фантастикою. Є навіть гіпотеза, що наш Всесвіт – це величезний симуляційний резервуар, де цивілізації народжуються, розвиваються і або досягають рівня творців, або зникають. Якщо це правда, то артефакти, які ми бачимо у космосі, можуть бути частинами старих симуляцій, недобудованих світів або навіть швів нашої реальності. Ще одна теорія говорить, що життя на Землі – це результат роботи цивілізації, яка просто запустила програму. І поки ми тут сперечаємося, чи були гіганти, чи будували піраміди інопланетяни, справжні автори, може, й не вважають нас суб'єктами. Для них ми як бактерії в пробірці. Але є й більш цікава версія. Ми нащадки тих самих космічних архітекторів, і наша планета – колонія, яка пережила катастрофу. Пам'ять стерлась, технології втрачені, і маленькі сліди, піраміди, мегаліти, загадкові карти – це все, що лишилось від величезної міжзоряної цивілізації. І те, що ми знаходимо артефакти в космосі, можливо, це наші власні пам'ятки, ехо того, ким ми колись були. Питання тільки одне – чи готові ми дізнатися правду про себе? Глядачу, напиши в коментарях свою думку. Твої коментарі – це не просто активність для алгоритму. Це напрямок, куди Mavic буде копати далі. Розділ 6. Фінал. Всесвіт як музей. Уявіть Всесвіт як неймовірно старий, майже безкінечний музей, де експонати – це не речі, не відкладені, а цивілізації. Одні вже згасли, інші лишили за собою залишки технології, а деякі, можливо, досі існують, але ми просто не можемо їх побачити чи зрозуміти. Гігантські стіни, пустоти, нитки пилу, геометричні структури – усе це можуть бути частинами колишніх величезних проєктів. Може, це були дороги між галактиками, може, каркаси для створення нових зірок, а може, захисні бар'єри від космічних небезпек, про які ми навіть не здогадуємося. Сучасні вчені кажуть, що ми бачимо лише 4% того, що існує. Все інше – темна матерія і темна енергія. А тепер уяві. А що, якщо саме в цих 96% ховається історія Всесвіту? Технології, які наші прилади не здатні виявити. Мегаструктури з матеріалів, які ми не вміємо реєструвати, цивілізації, які існують поверх нашої реальності. І, можливо, коли ми дивимося в телескоп, на нас дивляться у відповідь з глибини тих самих артефактів, про які ми лише здогадуємося. Тому, друже глядачо, якщо тобі подобаються такі подорожі крізь загадки Всесвіту, тисни підписку, лайк і не забувай включати дзвіночок, бо далі ми підемо ще глибше. І Mavic обіцяє, ти ще не раз подумаєш, а чи точно я хочу знати, що ховається там за зірками?